Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Проект «Монологи війни» матиме своє продовження. У Хмельницькому презентували проект «Монологи війни жінки». Зробили це на прес-конференції учасники та організатор першого проекту. Саме вони вирішили поставити ще одну виставу, розповідає автор ідеї та режисер-постановник «Монологи війни жінки» Володимир Павловський. Дві основних мети – це реабілітаційна функція і це патріотичне виховання. Це буде абсолютно інша вистава з іншим режисерським рішенням, формою, з іншим наповненням концертних номерів. Режисерка проекту Наталя Паляниця розповідає, у новому проєкті «Монологи війни жінки» мають на меті донести правду про війну з погляду жінки. Головними героями цього проєкту будуть жінки. Які жінки? Це мама, яка втратила сина на війні. Це сестра, яка втратила брата на війні. Це дружина, яка втратила свого коханого на війні. Це волонтерка Марина Українець, яку ви, власне, знаєте, теж достатньо та, яка бачила і смерті, яка бачила і поранених бійців, яка співала хлопцям і в госпіталі. Так само ви побачите на сцені жінку-військовослужбовця, яка була на війні. Учасниця попереднього проєкту «Монологи війни», громадська діячка і координаторка нового проєкту Леся Стебло каже про нове театральне дійство так. Але ми живемо в цих умовах війни і ми маємо максимально докласти зусиль для того, щоб хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці, їхні сім'ї відчували, що оці втрати, які понесли, які ми несемо кожного дня, що вони не даремні. Тому наше завдання команди «Монологів війни», знаєте, такий холодний душ, напевно, ще раз зробити для нас усіх. Це потрібно для наших сусідів, це потрібно для тих людей, які втомилися від війни. Ми маємо унікальну можливість почути тих людей, які вже втратили найцінніше – це своїх рідних і близьких. До участі у новій виставі «Монологи війни жінки» долучилася Анна Побережняк – сестра загиблого в зоні ООС військовослужбовця. Я дуже дякую їм, я дуже рада брати участь у такому проєкті. Проєкт сам говорить про те, що ми повинні долучати, до кожного достукатися, що це є війна і це є наше. Що це біль є для всіх, не тільки для тих, який зачепив ту сім'ю, ту маму, сестру, а це є біль всієї України. Прем'єру вистави «Монологи війни жінки» планують на 20 лютого наступного року. Нагадаю, вперше виставу «Монологи війни» у Хмельницькому показали у лютому місяці цього року. У постановці були задіяні учасники бойових дій та непрофесійні актори. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» і разом займаються гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі і підсвічники та розфарбовують їх. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі, вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея виготовляти подарунки-ліхтарики з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років. Та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Думка ця, розповідає Олена Шевчук, сподобалась всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає у глині візерунки. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика. І вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться от таке творити, творити, творити.
Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!